была стрельба, убегали, забегали люди, паника, кровь, ну, страшно. Місцеві торгівці досі не можуть відійти. Кулі свистіли просто перед їхніми очима. Це Дніпро, один із центральних проспектів міста, пішохідний перехід. Тут серед білого дня лунає стрілянина. Це не то слово, як страшно. Коли стріляють, в переході буває всяке. Ну, звісно, коли стріляють, це дуже страшно. Ніхто людей зібралось пол перехода. Підлога залита кров'ю, довкола купа поліції. На оперативних кадрах – наслідки. А за мить до того двоє невідомих на очах у десятків людей нападають на поліцейського. Б'ють, відбирають пістолет і стріляють просто в обличчя. Це пощастило, що пістолет був не табельний бойовий, а особистий травмат копа. Доставлений больной з огнестрільним раненням лиця. Обширна травма нижньої губи і підбородка. К счастью, сохранением кости. Ему повезло в том, что если бы пуля прошла бы в глубину, то была бы разрушена нижняя челюсть и были бы последствия намного серьезнее. Це той самий поранений коп. Сергієві усього 23. Він оперативник, тому не показує обличчя. Тоді він розслідував пограбування ювелірного магазину. Аж раптом на шляху з'явилися двоє невідомих. Вони були в неадекватному стані. На зустрічі мені слідувало два мужчины явно в состоянии наркотического или алкогольного опьянения и пристал сотрудникам полиции, сделал замечание. Начался словесный конфликт. Он начал выхватывать у меня пистолет. Спустя некоторое время он выхватил пистолет и стрельнул мне в область головы. Усе це відбувалося на очах у людей. Свідки були просто шоковані. А найбільше тим, що навіть поранений коп якимось дивом знайшов у собі сили і затримав одного з молодиків. Простреленный положил на пол этого человека, сел на него сверху, заломил руки ему. И он меня отпускал, пока не приехал СОБР. Они были очень неадекватные, очень. Потому что они что-то такое кричали, что разобрать смысл слов вообще было невозможно. Той, що стріляв, намагався утекти, але його таки спіймав патруль, який прибув на виклик. Лишень подивіться, в якому стані був злочинець. Обох хуліганів заарештували на час слідства. Адекватно пояснити свій раптовий напад вони не можуть. То були наркотики чи алкоголь, з'ясує експертиза. Кримінальне провадження відкрите за статтею насильства щодо працівника правоохоронної системи. Зараз їм загрожує до 5 років позбавлення волі. А от молодому правоохоронцеві, який просто зробив зауваження хуліганам, тепер світить понад півроку лікування, а потім ще й недешева пластична операція.